долучається гість. Це Олексій Гетьман, військовий глядач, майор запасу. Доброго дня вам і дякуємо, що ви проведете найближчі півгодини з нами. Ми додамо інформацію одразу і розпочнемо наш діалог. У Кремлі встановили черговий термін повної окупації Бахмута. Тепер це 9 травня. Володимир Путін при такому розвитку подій може оголосити про так звану переможну ноту після закінчення війни. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на джерела в українській владі. За інформацією видання, такий розвиток подій значно б зіграв на руку окупантам і став би так званою логічною крапкою. Адже після битви за Бахмут в росіян може не залишитися сил на продовження наступу. Крім того, у випадку, якщо Росія оголосить про завершення війни до початку контрнаступу, є ризик, що світові лідери можуть почати переконувати Київ на проведення мирних переговорів. А коли почнуть обговорювати процес перемовин, кількість політиків, які виступають за мир, може істотно збільшитись. Саме тому захист Бахмута для України є пріоритетним завданням, щоб не дати Москві заявити про хоч якусь перемогу до початку контрнаступу Збройних сил України. Окупанти ж кидають в бій нові штурмові групи Вагнера, бійців інших приватних військових компаній, десантників. Однак взяти Бахмут їм так і не вдалося. Про таке заявив командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський. І за його словами, щоб просунутись вперед, ворог застосовує максимум зусиль. Проте все одно несе значні втрати. Сирський також додав, що на деяких східних ділянках Збройні сили України почали успішно контратакувати. На Бахмутському напрямку продовжуються інтенсивні бойові дії. Ворог провів численні атаки, намагаючись прорвати оборону наших позицій на декількох напрямках. Втім, завдяки стійкості та мужності захисників фортеці дії ворога зазнали невдач. Ситуація доволі складна. Разом з тим, на окремих ділянках міста ворог був контратакований нашими підрозділами та залишив деякі позиції. Олександр Сирський, командувач Східного угруповання військ. Зараз до уваги мешканців Нікопольської громади, шановні співгромадяни, загроза артобстрілу у вас. Стежимо за мапою повітряних тривог, а поки що повертаємося до нашого гостя Олексій Гетьман, військовий глядач, нагадаю, з нами в студії. Пане Олексію, отже, почули ще одну сакральну дату, 9 травня. Ми розуміємо, що просто так Путін не залишить Україну, але дуже небезпечно давати йому можливість розпочати будь-які перемовини. Бо для нього перемовини – це пауза для того, щоб поновити ресурс і розпочати черговий наступ. Ваші прогнози, як ви ставитесь до цієї дати 9 травня і чого нам чекати від Путіна, за вашою думкою? Ну, ви знаєте, це нова дата. До цього у них було 15 приблизно дат, коли треба було захопити Бахмут. Потім вони відійшли від саме дат, вони вирішили оголосити, що Бахмут має бути звільнений до наступу наших військ. Зараз вони знову змінили свої плани, тепер вже до 9 травня. Ну, вдасться чи не вдасться, ну, поки що ми тримаємо оборону, і поки що це не вдавалося, сподіваємося, що не вдасться. Але от тут є дуже велика небезпека, якраз про те, що ви сказали. Вони можуть, навіть якщо не захоплять Бахмут, вони можуть оголосити про те, що спеціальна військова праця досягла своєї мети. І тоді, от ви так дуже стисло про це сказали, що тоді буде відбуватися? Тоді вони скажуть, що вони припинили вогонь, вони за мир, вони голуби миру, а це тепер вже і ці території, які вони захопили, ці території, там був проведений референдум, і переважна більшість людей добровільно перейшла на бік Російської Федерації, згідно права нації на самовизначення, тобто вони нічого не порушили, ви просто допомогли цим людям, і зараз ці території вони вже прийняли згідно свого законодавства до Російської Федерації, і тоді наші наступальні дії будуть розглядатися Російською Федерацією, і вони це будуть наративи розпускати по всьому світу, що вже Україна разом з блоком НАТО атакує Російську Федерацію. І тому вони не наступають, не обстрілюють наші місця, а просто стримують наступальні дії наших військ. І це дуже небезпечно. А тоді, от ви знов-таки правильно сказали, що багато людей в світі, особливо ті, які зараз так затаїлися трішечки і не висловлюють свою позицію на підтримку наших збройних, ну, на України, і нічого там про Росію поганого особливо не кажуть,
вони піднімуть дуже гучні голоси про те, що подивіться, це українці намагаються продовжити бойові дії. Навіщо їм це треба? Росія така миролюбива. Пане Олексію, буде... а дозвольте тут одразу уточнення. Ми можемо згадати історію з анексованим Кримом у 2014 році. Тоді дуже такою повільною, неактивною була реакція світової спільноти. Я розумію, що ви не дипломати, і ви все ж таки спеціалізуєтесь на військовій тематиці, але тим не менш, зараз дозволять нам наші партнери ось так залишити все на тих кордонах, на які зараз претендують росіяни, не дозволяючи нам вийти на кордони 91-го року, так як декларуємо це ми. Ну, знаєте, це постачання зброї, яке не дуже йде швидко. Є багато, нема такого поняття, як там, наприклад, Німеччина чи Сполучені Штати, і що це якась одна людина вирішує всі питання. Там багато структур, багато партій, багато різних думок. І, звісно, навіть в самих ближчих наших партнерах з'являться люди, які будуть казати, ну подивіться, є всі можливості припинити війну, так давайте її припинимо. Ну, там території втратили, ну що ж поробиш, потім якось, ми там, Тобто, от я бачу в цьому дуже велику небезпеку. Припинять вони нам постачати озброєння, ну вони вже поставили таку кількість озброєння, що, як каже наше військово-політичне керівництво, на сьогодні нам вистачає цього озброєння для того, щоб робити на певних ділянках контрнаступальні дії. Але після того, як вони оголосять про припинення бойових дій, припинення війни, ну, ви знаєте, я думаю, що підтримка в світі... Але ж вони могли це зробити і раніше. Вони оголосити про припинення. В одному з останніх досліджень Інституту вивчення війни якраз про це читав, що, мовляв, якщо би росіяни замість наступу відчайдушного на Бахмут зупинились і зайняли оборонні позиції, ось це якраз для нас би було не дуже добре. Ну, звісно, рано чи пізно вони мали призупинити свою спеціальну військову операцію, так звану, але вони думали, що вони можуть захопити ще більше території. Вони ж зосередили вдвічі більше людей для зимової своєї кампанії, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Тому вони прагнули просунутися як можна далі. І вже після цього вийти на кордони Запорізької області, Донецької, Луганської, Харків. Тобто все це захопити і далі вже оголосити, що тепер військова праця завершилась. Зараз вони це можуть зробити не тому, що вони не думали про це раніше, а тому, що вони розуміють, що далі вони не просунуться. Все. Це крапка. Тому що робити? І мені дуже хвилює, що до початку нашого контрнаступу, точніше наступу, бо ми маємо тактичну перевагу зараз на лінії фронту, вони встигнуть це оголосити. Тому мені здається, дай Боже, щоб погода була добра, бо там зараз багнюка, щоб ми встигли до цього оголошення їхнього розпочати вже потужні наступальні дії. Бо, ну, ви знаєте, я трошечки не дуже добре розуміюся на політичних таких, на дипломатичних кроках, але на мій так погляд з боку, як то кажуть, пересічного в цьому питанні громадянина, то мені, я не знаю, як наша дипломатія буде на це реагувати. Ми це не можемо дуже важко. Ми не можемо не планувати так наше подальше життя. І уявімо собі, що так сталося. Путін припиняє СВО і каже, що все, з нашого боку, все зроблено, наші цілі досягнуті. Уявімо, скільки часу потрібно росіянам, російському війську, для того, щоб мобілізувати свої зусилля і здійснити черговий зухвалий напад на Україну. Рік, два, півроку. Більше. На жаль для них. На щастя, набагато більше. Справа в тому, що та кількість, для того, щоб робити подальші контрнаступальні дії з боку Російської Федерації, їм треба відповідна кількість важкої техніки, артилерії, снарядів для артилерії, ракет і так далі. В них військово-промисловий комплекс може виробляти певну кількість, це не така маленька кількість, наприклад, тих самих важкої техніки, танків та броньованих машин, не більше 900 на рік. Тобто це приблизно 450 танків, ракет далекобійних Х-101, Х-555, інші всі ракети, ми їх знаємо, всі ці назви, не більше, ніж 40 на місяць. Тобто це теж не дуже велика кількість снарядів, вони можуть виготовляти
приблизно 1,5 мільйона на рік, тобто де на добу для пострілів це приблизно 4 тисячі, ну трохи більше 4 тисяч пострілів на добу. Зараз вони використовують вдвічі, а деколи і втричі більше, ніж може виробляти їхня промисловість. Тому для того, щоб поновити повністю і забезпечити 300 чи там 500 000 людей, ну їм це не рік, це роки. Це, ну, рахували, що це років 15. І це ж треба відповідну економіку країни повністю перевести на військові рейки. Так, то вона має перейти на військові рейки повністю і працювати виключно на тим, щоб збільшити кількість озброєння, збільшити кількість техніки, боєприпасів. Ну, це рахували. Там, ну, різні оцінки, там, ну, такі цифри, 18,5 років. Ну, як це можна точно говорити? Давайте так, точно, що більше 10 років. Пане Олексію, а ось це тасування командного составу, складу, який зараз робить Путін. Нагадаю, що з початку війни він 17 разів змінював командувачів, які мали стосунок до України. І ось ця метушня довкола висилання на передові позиції оцих випускників їхніх воєнних вишів – це про зупинення активних наступальних дій? Чи навпаки про посилення? Ну, чому вони змінюють? Ну, коли вони не можуть досягнути результату певного, вони не аналізують, чому це відбулося. Ну, як в цивілізованих країнах, як в нас відбувається. В нас теж бувають якісь невдалі дії, чи в нападі, чи в захисті. І ми аналізуємо, що ми не так зробили, і удосконалюємо, і робимо наступні дії, враховуючи помилки. Ну, нема людей, які не помиляються. В них з точністю навпаки. Вони не змогли виконати якісь дії, якийсь наказ. І винені не вони, хто так зорганізувався, а якась людина, яку поставили відповідальним. Що треба робити? Поміняти людину Іванова на Петрова, Петрова на Сідорова, і далі просто буде людина нова, і вона все нормально організує. Нова людина розуміє, що він буде нести сувору відповідальність, якщо не виконає наказ, навіть якщо його неможливо виконати. Ну, наприклад, до 9 травня взяти Бахмут. Скоріше за все, це неможливо їм виконати. Але для того, щоб, ну, якось себе, ну, обезопасять, вони будуть кидати все, що тільки в них є, всіх людей, не рахуючи, щоб хоч якось спробувати виконати цей наказ. Бо вони розуміють, якщо вони його не виконують, їх поміняють, а що буде з ними, ну, там в Росії це може бути і кримінальна відповідальність, і навіть розстріли, які вони застосовують. Тому люди просто бояться. І тасування таке людей, це притаман. Російська Федерація, так, ще Російська імперія, вона так часто робила, вона перекладала відповідальність за якісь не дуже добрі дії, які не вдалися, не на систему, яка це неправильно зорганізувала, а на якусь одну людину. Це повідбувало, знаходить, потім його показово там наказують, і новий не приходить, він бачить, що було з попередником, він боїться ще сильніше, і на цьому страхі він намагається будувати. І хто страждає, страждає безпосередньо оці військовослужбовці, ну, рядові, звичайні солдати, яких просто женуть на обої, і вони таким чином, ну, намагаються досягнути результату, якого інколи, ну, просто неможливо досягнути. Ну, фантазувати можна що завгодно, але є реалії бою, реалії ситуації. І, ну, можна громко крикнути вперед, але це не означає, що ви туди добіжите. Пане Олексію, усвідомлюють в Росії, що ми захищаємо свою землю, будемо це робити до останнього. Зараз додамо ще інформації саме з цього приводу і продовжимо нашу розмову. Росія в очікуванні прориву Збройних сил України збудувала розгалуджену систему оборонних споруд. Це помітила британська розвідка. Там зазначили, що укріплення знаходяться не лише поряд із нинішніми лініями фронту, а й глибоко в тилу. Росія викопала сотні миль траншей на своїй території, в Білгородській та Курській областях. Розвідники кажуть, що це свідчить про те, що росіяни бояться контрнаступу українських військових. Водночас Кремль навмисно підкріплює наратив про те, що Росії загрожують Україна та НАТО. Пане Олексію, сюди ж долучу останні матеріали CNN і низки західних видань, які кажуть якраз про південну, про південну частину, що от якраз її укріплюють, хотіли за вашою допомогою зробити, ну, певний такий зріз або аналіз з приводу укріпленості ворога на тимчасово окупованих ним територіях. Захищені чи ні? Захищені чи ні. Зокрема, я зараз попрошу вивести карту. CNN відзначає укріплення по лінії Токмак-Пологи.
щоб нівелювати наше можливе просування на Мелітополь. Там, пишуть, є шари протитанкових ровів, мінні поля, траншеї і так далі, і тому подібне. Для війни 21-го століття траншеї – це вирішують вони? Ну, вони не вирішують, так як саме, як і зуби дракониці, бо ну, була, ну, можна подивитись хроніку, ще там чорно-білу, як танки Т-55 та Т-54 проїжджають зі зуби дракона, і сучасну хроніку, де показано БМП «Мардер». Пане Олексію, змушені вас перебити. Одразу низка, на низці областей оголошена повітряна тривога. Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і Олександрійська громада Кіровоградської області, також Луганщина та Автономна Республіка Крим. Небезпека з повітря. Шановні співгромадяни, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Будемо стежити за розвитком подій. Пане Олексію, так от, повертаємось. Ну, повертаючись до того, про що ми казали, от сучасна хроніка показана, як «Мардер» побудували ці зуби дракона, просто перевірити, як БМП, які нам постачають наші партнери, можуть долати ці зуби дракона. Ну, долають вони їх дуже просто, там нічого такого, вони, ну, нічого вони не стримують. Згідно протитанкових ровів, ну, звісно, це на певний час призупинить, тому що треба буде якось долати. Ну, це важче, ніж просто їхати по полю. Ну, це не означає, що це може зупинити на якийсь тривалий час. Скоріше за все, це буде призупинка руху наших важкої техніки, ну, навіть не на дні, а на години чи навіть на хвилини. Тому це, ну, хай роють. Ця сама британська розвідка сказала, що ці оборонні споруди дійсно можуть призупинити наступ наших збройних сил у тому випадку, якщо вони будуть повністю по всій лінії забезпечені важкою технікою, живою силою і артилерією, включаючи важку техніку, для того, щоб тримати щільно артилерійським вогнем, намагатися зупинити просуваючого противника, тобто супротивника, тобто нас з вами. Ну, знаєте, в них нема ресурсів для того, щоб це зробити. Якщо порахувати, скільки в них зараз, ну, наприклад, танків, то виходить, що на всю цю ділянку фронту у них приблизно один танк на один кілометр. Тому це не є пане велика Олексію, перешкода. Пане Олексію, коли траншеї і окопи з'являються на окупованих, анексованих територіях України, це зрозуміло. Навіщо вони це роблять на тих територіях, які російські були до повномасштабного вторгнення? Ми ж не претендуємо на російські території. Ми претендуємо на наші кордони. Піднімають градус всередини. Що вони ж постійно, бачите, вони ж постійно, от те, що ми з вами розмовляли, вони, якщо оголосять кінець СВО, вони будуть казати, що на Росію напали. І от бачите, хочеться, ну, тут цього самопроголошеного президента, я вам зараз вже стільки мемів, я вам покажу. Ви про Лукашенка? Так, да, покажу, з якої 4 рази планували. Ну, те ж саме. Тобто вони, бачите, от НАТО хочуть захопити, хочуть нас відібрати. Що в них відбирати? От вони якісь, от вони дивні люди. Живуть, ну, не дуже добре, з виключенням таких великих міст. Роблять статуї з лайна, яка там витікає в них, навіщо? Ладно, то таке. Але вони хочуть підняти такі градуси, що всередині, що давайте всі будемо згуртуємось вокруг нашого керівництва, бо бачите, НАТО просувається все ближче і ближче наших кордонів. Вони давно хотіли захопити російську нашу федерацію, то давайте всі разом будемо. І от таким чином вони піднімають. І під цими настроями можна потрошечку посилювати мобілізацію, потрошечку погіршувати рівень життя, бо треба дуже великі гроші витрачати на оборонні комплекси. Ну, на цих лжепатріотизмі вони намагаються приховати оці свої дії, які вони вимушені робити, задля того, щоб якось тримати паритет в цій війні, щоб робити хоч якісь дії. Ну, це зрозуміло. Хай продовжують. Цивільні люди вже тут були, вони бачили, що відбувається, вони розуміють реальні події. Як вони до цього ставляться? Військові ставляться, ну, у них військові.
Під Мар'їнка вже командири підрозділів разом з підрозділом, на рівні рот, відмовляються йти в ці місні атаки, бо кажуть, що це там не відповідає якимось статутам. Не просто відмовляються, бо це зразу буде зрада, а намагаються якось уникнути, тому що не вистачає там з їхнього розсуду там певних медичного обслуговування, не вистачає набоїв, не вистачає артилерії, тому вони таким чином намагаються уникнути. Інша частина, у них там повальне п'янство, повальне там наркоманія. Тобто вони все чудово, військовослужбовці якраз чудово розуміють, що на полі бою вони не можуть досягнути переваги, але і вони там ніякого такої великої підтримки свого військово-політичного керівництва там немає. І вони б не лізли всі атаки, якщо б позаду них не стояли б загранотряди, які їх не дають їм відступати. Тому там зовсім інша атмосфера, і вона дуже низький рівень боєздатності, моральний рівень цих військовослужбовців. Але всередині, вглиб країни, має бути йти зовсім інша інформація, і там розказують про героїчні вчинки російських військових, що вони там боронять, що Медведєв, він сказав, що давним-давно вже вся українська армія була знищена. І зараз проти Росії в Україні воюють військовослужбовці Збройних сил НАТО в кількості 3 мільйони 600 тисяч. Така цифра називається. Подивіться, я це бачив. Було б непогано, до речі. Я думаю, що це дуже він багато там прийняв. Що тоді нам ще треба від НАТО, так? Якщо 3 мільйони воюють. 3600. Тому що, вони ж кажуть, що чому 3 мільйони, бо 3,5 мільйона... Бо цифра хороша. Ні, хороша там... Вони ж постійно кажуть, що ми несемо втрати в 10 разів більше, ніж втрати росіян. І про те, що інформація, що зосередено приблизно 350 тисяч людей на нашій лінії фронту російської служби, це теж інформація, яка гуляє по їхнім по їхнім засобам масової інформації. Тому Медведєв просто помножив на 10 і вийшло 3,5. Молодець. Хороша математика. Костя, що в тебе? Я знов-таки на південь хочу повернутися. Ранкове зведення Генштабу повідомляють, що окупанти посилюють контррозвідувальний та поліцейський режим на тимчасово зайнятій території Запорізької області. І називається низка населених пунктів, де вони цей режим посилили. І ці населені пункти, як на мене, як на мій непрофесійний погляд, досить дивно розташовані, досить компактно на всій території. Пане Олексію, це що, тут якась слаба ланка, на думку окупанта? Може бути слаба ланка саме в дисципліні цих військовослужбовців, які там знаходяться. Це вже інформація, яка вже місяць, навіть більше. Туди спочатку на південь, на ці території, де ви показуєте, туди приїжджала російська Росгвардія для того, щоб дивитися на поведінку збройних військовослужбовців, які там не виконують дисципліну, ходять в самовольні відлучки, там п'ють. Казано, що творять. Потім навіть приїжджала ФСБ, тому що Росгвардія не могла з цим впоратись, навести лад. Потім вони вводили комендантську годину на більше ніж на добу. Тобто для того, щоб люди, ті, хто там залишився, цивільні люди, щоб вони не виходили з своїх помешкань, для того, щоб Росгвардія і ФСБ могли їздити і ловити ті, хто там ходить, і дивитися, чого тут ходить. Де ваша частина, чого тут... Не треба шастати, як там для нас. Ви так обережно підбираєте слова. Ми знаємо це слово. І мені здається, що саме тому ці таке, не загострення, а таке посилення дій на цьому напрямку пов'язано з тим, що, скоріш за все, там взагалі, ви знаєте, кожен підрозділ, не можна казати взагалі про всі підрозділи Російської Федерації, що в них там однакова низка дисципліна, чи однаково низький моральний стан. Є підрозділи, які повністю вже деградували, а є підрозділи, які ще відносно боєздатні. Скоріш за все, там якраз ті, які вже там просто капець. Ми зараз додамо інформацію, але перед тим хочу сказати, військові, з якими ми час від часу спілкуються, знаєте, про що вони кажуть? Про те, щоб ми не недооцінювали нашого ворога, тому що серед тих зеків, які тут є, і кадрові військові офіцери, які непогано воюють. Давайте про це два слова. Дивіться, було 45 тисяч приблизно вагнерівців, зараз залишилось приблизно 5 тисяч. 40 тисяч, це вбитими та пораненими було ліквідовано.
Хто залишився? ПВК «Вагнер» було створено в 2013 році, тобто 10 років тому, і вони вели бойові дії в різних куточках світу. І там люди дійсно з сил спеціальних операцій, тобто підготовлені бійці. І саме ці бійці залишились зараз у «Вагнера», тому що вперед посилалися зеки, мало підготовлені, це було гарматне м'ясо. Ті, які досвідчені воїни, вони були трошечки позаду, бо вони розуміють, вони не лізли туди, куди лізти не треба. Тому зараз дійсно там залишились найбільш підготовлені люди, але це з одного боку, а з іншого боку, ці люди – це професійні найманці, і вони так просто виконувати, а ну побігли, взяли там, захопили це, вони так, вони не побіжуть, скажуть, вибач, друже. Пане Олексію, ми починали з того, що називали там дату 9 травня. Нерідко західні аналітики в своїх роботах пишуть, що визначальними для майбутнього контрнаступу українських сил і називають два числа – 24 години, 72 години. Це дійсно настільки важливо, чи це вже ну не актуально, як і багато речей, які перестали бути актуальними з тих пір, як Росія широкомасштабно вторглась в Україну? Ви маєте на увазі... Ну, мовляв, український контрнаступ все визначиться в 24 години. Якщо не визначиться в 24 години, все посиплеться. Потім я чув 72 години. Мовляв, це треба робити блисковично або не робити зовсім. Ну, дивіться, воно, по-перше, воно нічого нікуди не посиплеться, а по-друге, дійсно, коли ми, ну, давайте так, давайте два слова, наступальні дії по Суходолу, те, що ми хочемо бачити по телебаченню, це коли рухається важка техніка, коли йде наша піхота, і коли ми звільняємо нашу територію, безпосередньо вже коли ми прийшли на ці території, це фінальна частина наступальних дій, це не початок. Наступальні дії починаються з оці бувовни, яку ми бачимо, з підготовки, з диверсантів, з партизанів, з руйнування, ну все, що... І от фінал це йде вже безпосередньо наступальні дії. То ми будемо робити такі наступальні дії, коли для цього будемо ми повністю готові і всі попередні рухи були вже зроблені. Просто бігти в лоб і штурмувати, якщо ми ці окопи не знаємо, як їх подолати. Просто впертись і нічого, ні, так ніхто робити не буде. І тим більше, що ми, крім погоди, ми маємо ще вигадати час, в якому місті буде проводитися, наприклад, ротація російських військ. І тоді під час ротації це сама слабка буде ділянка оборони російської, тому вони туди можна просуватися. Чому 24 години чи 72 години? Ну, 24 години ми маємо, ну, давайте, наскільки ми можемо просунутися за 24 години? Ми маємо розбити щось важливе, ми маємо розбити якісь російські центри, але ну ми не приїдемо на важкої техніки за добу більше, ніж на 50 кілометрів. Ну, давайте так. Пане ну, Олексію, ви знаєте, що тут дуже б хотілося додати до глядачів, так і до військових, які зараз нас дивляться. Тема контрнаступу, вона зараз на порядку денному. Ми не претендуємо на те, що ми когось змушуємо або чекаємо. Це не шоу, це людські так. долі. І коли наші хлопці будуть йти в контрнаступ, це набагато небезпечніше. Це набагато ризикованіше, і ми за них вболіваємо. Ми не будемо робити прогнози, це відбудеться завтра, післязавтра, 9 числа. Ми єдине, що зробимо, ми постійно віримо і довіряємо Збройним силам України. І коли це має статися, це обов'язково відбудеться. Але пояснювати певні моменти так. потрібно, тому ми говоримо про те, якщо ви бачите в матеріалах, де фігурують чіткі цифри, 24 години, 72 години – це таке штучне підвищення градусу, яке ну ні до чого хорошого не призводить. Будь ласка, зважайте на це. Дивіться, з приводу наступальних дій, з приводу того, що це не шоу, ну, по-перше, ті люди, які зараз тримають оборону, швидше за все, вони будуть виведені з лінії з бою, тому що вони мають провести все до ладу і просто відпочити, бо вони, особливо під Бахмутом, там вже йдуть важкі бої. Це будуть ті бригади, які зараз формуються, ті люди, які зараз проводять бойове злагодження. Ну, відбувається бойове злагодження, і вони готуються саме для таких дій. Повірте на слово, ці люди, вони мотивовані за край. Тобто вони просто вже, ну, от так вже, давайте. Люди розуміють, що вони, що не всі зможуть... ну, як то кажуть, уціліти, давайте м'яко, до нашої перемоги. Але ну, це не припиняє, це дуже велике бажання гнати ворога і саме наступати. От це в людях, от таке бажання наступати, бажання нищити ворога, бажання звільняти нашу територію, воно домінує. І
порівняйте з настроєм в російській армії, коли вони, ви знаєте, що дуже головне, вони не просто демотивовані, там деорганізовані, це таке, це і було раніше. Вони почали нас боятися. Тобто вони розуміють, що та зброя, та техніка, яка в нас є, що вони, ну, щоб вони там не казали про якісь там зуби дракона, вони чудово розуміють, що це не зупинить наші збройні сили, і що вони, якщо або їм доведеться піднімати руки, здаватися в полон, якщо їх свої там не пристрілять за це, або тікати, або гинути. Тобто, пане Олексію, якщо бояться, правильно роблять, тому що ми на Богом дані землі, це наша земля, і ми воюємо за своє. Дякуємо вам дуже. Дякую. За цю важливу і цікаву розмову. Нагадаємо глядачам, це був Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу.